живуть у сільських будинках, які кількадесят років пустували. Як внутрішньопереміщені особи обігріватимуться взимку? Непридатний до вжитку одяг. Які неякісні речі приносять на пункти збору та хто займається їх сортуванням? Дивилися фільм і сортували на швидкість сміття. Як учасники квесту виконували завдання в Хмельницькому навчальному центрі поводження з відходами? У чотирьох селах Копистинського старостату, розповідає староста Лілія Панчук, залишається зимувати 92 переселенці. Майже всі в старих будинках, в яких кількадесят років ніхто не жив. Просто люди дали користуватися безоплатно. Просто відкрили двері, надали посуд, надали всі необхідні речі. Таку хату жителі Вашківці безоплатно надали родині з Миколаївської області. Теперішня господиня ховає обличчя від камери. Каже, страх не полишає її після російської окупації і втечі під обстрілами. Жінка розповідає, багато чого в хаті, яка 20 років стояла пусткою, довелося ремонтувати, в тому числі пічне опалення. Добре, каже, що чоловік – пічник. Він плити робить, груби робить сам. Пічне опалення тільки на горищі, там він ремонт трошки зробив. Інспектор ДСНС Андрій Білик розповідає, які найбільші небезпеки від пічного опалення. З топкового отвору можливо випасти жаринка і від того починаються пожежі. В місці проходження поблизу перекриття є недолік конструкції димаря і від цього починаються пожежа. Цього року в Хмельницькій області відбулося 1439 пожеж. Безпосередньо з пічним опаленням пожежі відбулися в 138 раз. Пічне опалення тепер і в оселі родини Кащуків із Снігурівки Миколаївської області. В хатині на дві кімнати з кухнею вони мешкають у п'ятеро. Тут тепло. Ми сподіваємося, що нам пічки буде досить. Старатися, щоб від пічки до меблів було метр 25. За словами інспектора, кількість пожеж збільшується з початком опалювального сезону. І не тільки через пічне опалення. У сільській хатині в Копистині від квітня мешкає родина з Краматорська. Теперішні помешкання, каже Лідія Орлевич, піччю не опалюватимуть, бо мають газовий конвектор. Да, він хорошо працює, обігріває от наше приміщення таке маленьке. Андрій Білик радить стежити за вогнем у конвекторі. Каже, коли загасне, сімейство отруїться чадним газом. Щодо електричних обігрівачів, то застерігає. Якщо захочете електрообладнанням обігрівати, то відразу всі електроприлади не вмикайте, щоб не було перенавантаження електромережі. У газифікованому Копистині, каже староста, лише один будинок не газифікований. Господиня каже, чому так сталося, що тільки їхня хата без газу. Коштів тоді не було, та й не проводили. Воно то лучше, як газ, дровля треба рубати. Профілактичний рейд селами Копистинського старостату був першим цієї осені, каже інспектор ДСНС. За його словами, перевірки продовжаться. Світлана Поробок, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельниччина. Вчора, 2 жовтня, розміновуючи територію під Лиманом, загинув кам'янчанин, військовослужбовець 48-ї бригади Владислав Неборський. Хлопцю було 27 років. Про це розповів Кам'янець-Подільський міський голова Михайло Посідко. Дату та час прощання із Владиславом Неборським наразі не повідомляють. Станом на 3 жовтня від початку повномасштабного вторгнення Росії у бою з українськими захисниками загинули 60430 російських військових. Противник втратив 2380 танків та 4991 бойову броньовану машину. Збройні сили України знищили 1405 артилерійських систем, 338 реактивних систем залпового вогню та 176 засобів протиповітряної оборони. Від 24 лютого українськими військовими знищено 265 літаків, 1026 безпілотних літальних апаратів та 228 гелікоптерів, автомобільної техніки та автоцистерн – 3811 одиниць, спеціальної техніки – 131 одиниця. За 222 дні повномасштабного вторгнення Росії на територію України ворог втратив 15 кораблів та катерів, збито 246 крилатих ракет. Поламані дитячі іграшки, порвана постільна білизна, штанці з однією штаниною, взуття, яке розлазиться у руках. Такі речі, за словами волонтерки Вікторії, приносять люди у центри прийому гуманітарної допомоги для переселенців. Є багато зіпсованих речей, не те, що неякісних, а просто зіпсовані, брудні, понівечені, натільна білизна брудна, далі
постільна білизна також вона зіпсована, неприємно навіть брати в руки, не те, що дати це комусь. Іграшки дитячі дають зіпсовані, понівечені. Є дві локації, куди хмельничани можуть приносити речі, а в внутрішньо переміщені особи брати їх, розповідає Вікторія. У нас є два доброзахиста. Це перший знаходиться на вулиці Січових Стрільців 6 і інший на Шевченка 3. Туди люди можуть звертатися, отримувати цю допомогу. Також можна туди приходити і приносити. Велике прохання, звичайно, щоб ці речі хоча б були чистими і в хорошому стані. Спочатку повномасштабного вторгнення передали 200 тонн речей, розповідає виконавча директорка громадської організації «Захист об'єднання волонтерів» Леся Стебло. Це допомога внутрішньопереміщеним. І ми почали збирати речі, просити наших закордонних партнерів, просити всіх небайдужих людей, щоб приносити речі. Бували такі випадки, що навіть люди тільки в нічних сорочках чи в піжамах, зверху якась куртка, і навіть не завжди вони мали зручне взуття. Тобто були випадки навіть, коли люди приїжджали в шльопанцях. І в постраждалі регіони, і тут для тих людей, які в нашій громаді знайшли свій прихисток, відвантажено, якщо брати по одягу, це більше 200 тонн вантажу. За словами Лесі Стеблу, неякісні речі стали приносити частіше. Останнім часом побачили таку тенденцію, що почали приносити багато неякісного одягу. І якщо ми в перші місяці якось закривали на це очі, то бувають вже такі випадки, коли це просто кричуще. І коли ми беремо в руки отой неякісний одяг, це в першу чергу величезна неповага тих людей, які приносять такі речі. Просто краще викиньте це на смітник. За словами Лесі Стеблу, з початку повномасштабного вторгнення центрами для видачі одягу від громадської організації «Захист об'єднання волонтерів» скористалося 7,5 тисяч вимушених переселенців. Михайло Жила, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький. Спочатку пропоную вам переглянути фільм, в якому ви дізнаєтесь, як же сміття шкодить нашому довкіллю. Будьте дуже уважні, адже з цим будуть пов'язані наші наступні завдання. Домовились? Історія сміття. Гід Хмельницького навчального центру поводження з відходами «Гуфі-центр» Валентина Вальчук розпочинає тур-квест для дітей. Каже, така форма екскурсії дозволяє їм краще зрозуміти, що потрібно робити, аби зменшити кількість сміття. Послухати це одне, а звичайно подумати і зробити це тут же ж, закріпити, скажімо так, це зовсім інше, набагато цікавіше, набагато кращий результат, як на мене. Після перегляду фільму та інтерактивного завдання учасники квесту переходять до наступного залу, де на них чекають нові завдання. Одне з них – на гостроту нюху. Тут у нас є запах їжа Гуфі на п'ятий день, палаючі листя, зіпсований обід зі смаком пакетика, шкільна піца зі скошеною травою та запліснівілий сніданок шампунєвою пінкою. І, звичайно, запах сміттєзвалища. Ось так може пахнути насправді наша планета. І дуже часто з нашого сміттєзвалища також долинають такі неприємні запахи. Ні. Так, проходимо. У наступній кімнаті для учасників квесту влаштували сміттєвий баскетбол, в якому діти на швидкість сортували відходи. Навчитися правильно розподіляти сміття. З такою метою привела дітей на тур-квест у Гуфі-центр хмельничанка Вероніка Петренюк. З двома донечками прийшла, щоб їм показати, навчити, як правильно сортувати сміття. Тому що ми цього не знаємо, читали статті, нічого не зрозуміло, вирішили прийти, подивитись наочно, як воно, що, куди. Одна з доньок Вероніки Петренюк, 12-річна Іванна, каже, науку сортування сміття засвоїла. Я навчилася, як правильно сортувати сміття, і мені дуже сподобались квести. Було цікаво? Да. Побачили учасники квесту і як працює міні-версія сортувальної лінії сміття. І спробували пресувати непотріб. Закріпили матеріал письмово, визначаючи, які відходи піддаються переробці і навпаки. Одним із перших впорався із завданням 12-річний Владислав Коновал. Хлопець дав одну неправильну відповідь. Трохи сумнівався в одному пункті, це зеркало, бо, виходить, скло переробляється, а плівка вже від скла, то вже не переробляється, тому я там помилився.
конкурсі учасники квесту отримали пам'ятні значки Гуфі-центру і розмальовки. Прийти на подібний тур, розповіла гід закладу Валентина Вальчук, може будь-хто. Безкоштовно це все проводиться, як і звичайні тури, так і квест-тури, безкоштовно для всіх. На сторінках, в соцмережах викладаємо інформацію, що буде проводитись такий захід, і оформлюємо реєстраційну форму, яку повинні заповнити наші відвідувачі. Так, потім ми їм передзвонюємо і запрошуємо на тур. Ярослава Антошевська, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький. Сьогодні ми з вами будемо робити ось такого ангелочка, жовто-блакитного, як наша Україна. Майстриня лялькарка Леся Децькова проводить майстер-клас з виготовлення патріотичної ляльки-мотанки. Ангеліна робить оберіг для волонтерів. Дівчинка говорить, під час роботи налаштовується на позитив, інакше мотанка не буде мати душу і залишиться шматком тканини. Коли я роблю ляльки-мотанки, я стараюся не думати про погане, щоб надихнути цього ангелочка на добрі, хороший настрій, хорошу енергетику. Я вірю, що буде мир, що всі за нас, що ангели існують, я вірю. З початком війни лялькарка активно зайнялась волонтерством, плела сітки, проводила арт-терапії для дітей-переселенців. Згодом розповідає, аби підтримати українську армію, долучилася до лялькового волонтерства. Моє волонтерство, крім усього там інше згаданого, це лялькове волонтерство. Я дуже швидко організувалася, і ті, хто повиїжджали за кордон, ті, хто там мешкав, вони організовували за кордоном різні ярмарки, різні фестивалі, і таким чином збирали кошти. І ми всі з усієї України, всі лялькарки, де відбувалося, що туди ми і направляли і свої роботи. За словами майстрині, під час війни найпопулярнішою лялькою-мотанкою стала патріотична янголятко, як образ незламності українського народу. Лялька-мотанка і, зокрема, ось ці янголятка, для військових вони несуть ось цю любов, це тепло, це те, що стоїть за ними, за що вони воюють. Також дуже важливим є те, що вони поширилися, за кордоном і на дуже багато країн. Я вже навіть не знаю, в скількох країнах вони є. Так, таким чином наша культура, вона не зникне, вона є скрізь. Учасниця майстер-класу Софія задоволена своєю роботою. Каже, оберіг робила вперше. Ляльку-мотанок я вже робила, але янголяток я ще не робила, і це в мене в перший раз. Я вважаю, що вийшов, мені подобається. Я вірю в ЗСУ. Я вважаю, що Україна скоро переможе і це все закінчиться. Дочка майстрині, 12-річна Ілона, також доєдналася до лялькового волонтерства. Дівчинка своїми руками виготовляє патріотичні ляльки, сувеніри і продає їх у соціальних мережах та на ярмарках. Зібрані кошти надсилає на допомогу ЗСУ. Я передала вже 1000 гривень на ЗСУ. Сьогодні я вдягнута в жовто-блакитні кольори та свого ангелочка я теж вдягнула в кольори нашого прапора. Зараз в ці кольори вдягнувся весь світ, та вони вірять в нашу перемогу. Леся Децькова виготовляє авторські ляльки-мотанки 4 роки. За півроку війни зробила 3. Сама для мене цінна, бо це і сама перша, це лялька-мотанка «Душа України». Вона сьогодні тільки зранку повернулася з виставки в Ужгороді. Це символ нашої і нескореності, і саме ось душі України, яка тримає нашу землю в руках. Наталія Паляниця, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький. Більше новин Хмельниччини шукайте на нашому офіційному сайті «Суспільне.Медіа», де у розділі «Регіони» обирайте Хмельницьку область, та на офіційних сторінках у соцмережах – Facebook, Viber, Telegram, Instagram та YouTube-каналі.
новини спорту повертаються в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.